Спаборніцтва по мотокросе примал Могилевский экстрим-парк. Там проходил Кубок Краины одразу у 10 классах. От самых маленьких удельников до ветеранов этого техничного виду спорта. Серед тих, хто зараз на трасі, мінчанка Ельвіра Давидович. У її заїзді було 10 удільників. Дівчина фінішувала четвертою. Перший раз дуже страшно було, але я все-таки хотіла спробувати. І от постепенно тренувальники призивали к соревнованиям. Сьогодні Кубок країни присвятили 90-годію ДТСАФ. Організація під наглядом, із допомогою якої розвивається мотокрос у Білорусі. Для того, щоб підніматися на п'єдестал, потрібна техніка. На протязі останніх років закуплено для Могилевської області 3 мотоцикли класу 50, 65 і 85 кубічних сантиметрів. Надіємося в цьому році на отримання мотоцикла 125 кубічних для нашого кандидата майстра спорту. У цьому сезоні мотогонщики проведуть ще кілька стартів, а у Могилев повернуться через рік. Кубок країни у екстрим-парку для обласного центру – це вже традиційне спаборництво. Андрій Шуляк, Денис Бутилін. Новини регіону.